Новий шелтер для родин переселенців з'явився у Запоріжжі. Нині в ньому готові 4 кімнати, в яких можуть розмістити 16 людей. Також облаштували санвузол, розповіла координаторка громадської спілки «Шелтери Запоріжжя» Любов Кінчевська. За її словами, в частині приміщень ремонтні роботи ще тривають. 4 ми вже зробили і 5 плануємо зробити. Усього було 36 людей. І тут плануємо зробити шкаф, стіл, холодильничок, ну, стіл. У цій кімнаті немає тумбочок, а там вже ми поставили тумбочки для людей. Я думаю, їм це буде гаразд проще. А, мультиварка і СВЧ. Це ми заказали під кожну кімнату. І буде ще кімната додаткова для пральні, сушилки, душові кабінки. А фоє ми зробимо пункт незламності. І там вже буде ще кімната для харчування. Туди ж ми всі шелтери наших асоціацій привозять гарячі обіди. Усі роботи виконувалися за допомогою наших волонтерів. Наша організація робила дводенні акції. Це переважно субота-неділя були, коли волонтери приходили на цілий день. Ми виконували певні роботи за наглядом майстра. І завдяки цьому якраз і робився цей ремонт. За весь час, що ми були тут, ми провели 19 таких акцій. На них ми залучили 110 волонтерів. За словами Любові Кінчевської, перших переселенців планують заселити 30 вересня. Надалі в планах відкрити ще один шелтер для людей з інвалідністю.